Урочиста лінійка у 27-й школі приурочена до незвичного свята. У небо випускають голубів миру, в руках у школярів – саджанці. Це учні 27-ї долучились до всесвітньої акції ООН «Посади дерево заради миру». Вона одночасно проходить у 150 країнах світу, майже у 10 тисячах шкіл. Зрозуміло, що різні часові пояси, але за місцевим часом ця акція відбувається о 2-й годині в кожній країні. Тобто починаємо, як Новий рік святкувати, починаємо з Далекого Сходу, далі йдемо через всю Європу, Атлантику і завершують цю акцію Гавайські острови і острови Кука. Після обов'язкової промови, яка за традицією у кожній країні лунає двома мовами – національною та англійською, усі гуртом взялися садити яблуневий сад. Свій внесок у загальну справу вирішив зробити і гість свята Ансі Кулберг, радник з політичних питань посольства Фінляндії. Саме у цій країні знаходиться штаб-квартира освітньо-екологічної програми «Посади дерево заради миру». Дерев миру тільки два, але взагалі дерев дуже багато. Давайте садити дерева заради миру. Загалом у школі висадили 20 молодих яблунь. Гроші на саджанці діти заробили самотужки, назбирали та продали макулатуру. Кажуть, для них це важливо. Нам потрібні дерева для того, щоб наша земля не забруднювалася, і ми дихали чистим повітрям. На мою думку, це із екологічного боку добре. І, звичайно, соціально. Можливо, це якось підтримує наш дух. Тим паче, це дуже актуально в наші часи посадити дерева заради миру. Це, можна так сказати, ми показуємо своїм прикладом наше бажання до миру. І, звичайно, очищуємо наше природнє середовище. Зараз одна із проблем є вирубка лісу, але цим кроком ми допомагаємо відновити в природі баланс. Акція «Посади дерево заради миру» цьогоріч ювілейна, 10-та. За цей час у світі висадили 17 мільйонів молодих дерев. 27-ма школа ініціативу підтримала вдруге. По закінченні роботи учні зробили фото на згадку. Замість традиційного «Чіз» – «Ми!»